Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Зараз разом з вами ми будемо дивитись нову акційну пропозицію від торгової мережі АТБ «7 днів». Це кращі знижки та ціни на непродовольчі товари. Термін дії акції – з 29 лютого по 6 березня 2024 року. Бажаю вам приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше. Книга із серії 100 або 120 наліпок. Ціна 29 гривень 90 копійок за одиницю. Книга із серії «Перші знання малюка». Вона йде в асортименті, знижка мінус 22%, стара ціна 129 гривень, нова 99 гривень 90 копійок за одиницю. Книга із серії «Читати класно». Вона також йде в асортименті, ціна 179 гривень за одиницю. Книга із серії «Оченята». Потрійні оченята, а 5 картонка. Ціна 44 гривні 90 копійок за одиницю. Іграшка-автомобіль базовий Hot Wheels. Вона також йде в асортименті, ціна 89 гривень 90 копійок за одиницю. Іграшка-модель службового транспорту Techno Drive. Ціна 229 гривень за одиницю. Набір ігровий з фігуркою «Єдиноріг». Знижка мінус 25%, стара ціна 439 гривень, нова 329 гривень за одиницю. Скретч-іграшка у вигляді тварини. Володарі морських глибин. Ціна 99 гривень 90 копійок. Іграшка м'яка колекційна. Іграшка-сюрприз Докі-Докі. Ціна 99 гривень 90 копійок. Іграшка м'яка Місфітинс кошеня у акваріумі. Знижка мінус 25%, стара ціна 439 гривень, нова 329 гривень за одиницю. Іграшка інтерактивна м'яка Pets Alive кумедний хом'ячок. Ціна 469 гривень за одиницю. Рюкзак іграшка Sonic Prime Sonic. Знижка мінус 30%, стара ціна 649 гривень, нова 449 гривень за одиницю. Набір з алмазною мозаїкою «Ідейка», розмір 40 на 50 см. Знижка мінус 23%, стара ціна 419 гривень, нова 319 гривень за одиницю. Набір для розпису за номерами «Ідейка», розмір 40 на 50 або 40 на 40 см. Ціна 249 гривень за набір. Набір для творчості «Кристал Арт». Ціна 199 гривень за одиницю. Набір для творчості «Style Forever». Знижка мінус 25%, стара ціна 495 гривень, нова 369 гривень за одиницю. Каструля емальована сферична з кришкою, 3,5 літри. Знижка мінус 20%, стара ціна 399 гривень, нова 319 гривень за одиницю. Чайник емальований, 2,5 літри, ціна 299 гривень за одиницю. Чайник з жаромісного скла, заварником Термісіл, 1,25 літри. Знижка 34%, стара ціна 349 гривень, нова 229 гривень за одиницю. Каструля з кришкою з жаромісного скла Термісіл, 5,2 літри. Знижка мінус 23%, стара ціна 599 гривень, нова 429 гривень за одиницю. Тарілка скло-керамічна Люмінарк, десертна, діаметр 18 см, ціна 55 гривень 90 копійок. Тарілка скло-керамічна Люмінарк, обідня, діаметр 25 см, ціна 59 гривень 90 копійок. Тарілка скло-керамічна Люмінарк, глибока, діаметр 20 см, ціна 59 гривень 90 копійок за одиницю. Глечик-водоочисник Аквафор Далія, ціна 249 гривень за одиницю.
Набір: пензлик, лопатка і вінчик. Ціна 99 гривень 90 копійок. Банка скляна з бамбуковою кришкою, 500 мл. Ціна 89 гривень 90 копійок. Набір креманок керамічних, 3 штуки 8 на 7 см. Ціна 99,90. Глечик скляний, 1,5 літри. Ціна 139 гривень за одиницю. Подушка декоративна Shine, розмір 40 на 40 см. Ціна 139 гривень за одиницю. Стіл-піднос складний, розмір 60-40 на 28 см. Ціна 299 гривень за одиницю. Крісло офісне. Знижка мінус 26%. Стара ціна 2999 гривень, нова 2199 гривень за одиницю. Рослинна кімнатна нарцис у горщику. Ціна 99 гривень 90 копійок. Рослинна пацинт у горщику. Ціна 79 гривень 90 копійок. Іграшка-брелок м'яка. Ціна 99 гривень 90 копійок. Іграшка дитяча м'яка. Знижка мінус 25%. Стара ціна 199 гривень, нова 149 гривень за одиницю. Лак манікюрний Кіс Жерден. Ціна 17 гривень 90 копійок за одиницю. Дзеркало розкладне. Розмір 9 на 5, 14 на 5 см. Ціна 99 гривень 90 копійок за одиницю. Набір для педикюру та манікюру. Знижка мінус 30%. Стара ціна 259 гривень, нова 179 гривень за набір. Прикраса для волосся краб. Ціна 29 гривень 90 копійок. Набір тіста для ліплення. Ловінг пластиковий бокс. Ціна 299 гривень за набір. Гра настільна магнітна. Одягалка з сюрпризом. Ціна 249 гривень за одиницю. Гра головоломка. Вона буде йти в асортименті. Ціна 199 гривень за одиницю. Набір шкарпеток чоловічих «Добра пара». Склад 80% бавовна, 17% поліестер, 3% еластан. Три пари. Ціна 59,90 за набір. Халат жіночий. 100% бавовна. Розміри від 44 до 58. Знижка мінус 23%. Стара ціна 299 гривень. Нова 229 гривень за одиницю. Папорі ароматизоване. Ціна 99 гривень 90 копійок. Картина з 3D-ефектом. Розмір 30 на 40 см. Ціна 169 гривень за одиницю. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше.